До активістів вийшов керівник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Руслан Герасимчук. Хочемо передати вам звернення стосовно не тільки Віктора Вікарчука, а всіх тих депутатів і самопроголошеного міського голови, якого вони проголосили. Просимо розглянути. Звернення зареєструємо. Так, стосовно трьох організацій. На ці всі факти ми реагуємо, ми про них знаємо і по них проводимо перевірку. В деяких моментах вже і складені адміністративні матеріали. Представник Національного корпусу у Хмельницькій області Єгор Денісов розповів, хто ще долучився. У нас ряд організацій. Це як ветеранські спілки, це як національний корпус, це ветеранське братерство, спілка АТО. Ми знаємо, що відбувалося 13-14 року, під яким воно виглядом припідносилось. І, власне, ми не можемо допустити ні як ветерани, ні як патріотичне населення, абсолютно не допустити того, щоб воно повторилося вже в Хмельницькому. Ми вважаємо, що Хмельницький – це безпосередньо повинен стати форпостом Західної Центральної України. Та додав, про що йдеться у зверненні. В тому, що він збирає людей, проголошує міськради, депутатів, хто їх обирав, покаже, в принципі, і той факт, що буде робити поліція, як вона буде реагувати, з якими темпами, з якою швидкістю. Подивимося, як буде самопроголошена міська рада діяти, як буде діяти кожна людина, яка має свою позицію, тобто державну і антидержавну. Якщо в нас будуть знов проводитись якісь акції, мітинги, ми будемо відповідно реагувати. Голова обласного відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство» Микола Зозуля каже, вони з однодумцями вважають дії Віктора Вікарчука антидержавними та провокаційними та вимагають вжити заходів щодо недопущення провокацій та розвитку сепаратистських настроїв у Хмельницькому. Офіційно робимо заяву. Ми у цьому розгулу сепаратистських всяких напрямків, які вони пробують робити, не дамо. Ми точно таке бачили в 2014 році на сході України. Якщо поліція, СБУ їм буде не вдаватись якось реагувати з свого боку, ми залишаємо за собою право, наголошую на цьому ще раз, діяти згідно статті Конституції 65. Стаття Конституції 65 гласить, кожен громадянин України зобов'язаний захищати цілісність, незалежність, державні символи і тому подібне. Ми готові навіть, як і в 2014 році, покласти своє життя в боротьбі за нашу державу. Далі представники громадських організацій рушили до управління СБУ в області, аби передати керівнику такі ж заяви. Єгор Денісов розповів, заяви прийняли та пообіцяли зареєструвати і надати відповідь найближчим часом. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.